Дивіться, у випуску понад 26 тисяч нових хворих на ковід за добу. Найбільше на Дніпропетровщині. Хроніки пандемії. Його перетинає державна траса і руйнує історичний центр. Чому понад 10 років містечко Бережани чекає на об'їзну дорогу та ніяк не дочекається. Куртка з підігрівом та смарт-одяг. Швейна фабрика на Донеччині готується здивувати вітчизняного покупця. Місцева кулінарна візитівка, риба-шпага, гастротур Мадейрою у нашій завершальній серії з острова Вічної Весни. Восьма 45 в ефірі «Факти». Головні новини ранкової п'ятниці. Вітаю вас. Відразу дві смертельні аварії сталися напередодні в Одесі. У Київському районі 23-річний водій не впорався із керуванням і в'їхав у стовп. Чоловік загинув на місці. А в Приморському районі невідомий збив 21-річного хлопця та 15-річну дівчину, коли вони переходили дорогу на пішохідному переході. Дівчина померла на місці, юнак госпіталізований з переломом ноги. Винуватець аварії втік. За кілька годин поліцейські знайшли його автівку. Пошуки водія тривають. Відповідальність за ДТП, які влаштовують неповнолітні водії, мають нести їхні батьки. Про це заявила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Це стосується і справи щодо резонансної харківської аварії, коли 16-річний водій «Інфініті» влаштував смертельну ДТП. Йому загрожує лише до 7 років тюрми. Венедіктова заявила, слідчі будуть намагатися притягнути до відповідальності і його батьків. Загалом від початку року неповнолітні скоїли 35 ДТП, ще 800 стали потерпілими. В Україні вперше відібрали автомобіль за несплату штрафів. Мерседесом поплатився житель Харкова. Авто вилучила виконавча служба 32-річного громадянина Нігерії. Двічі ловили п'яним за кермом. Порушник накопичив штрафів на 80 тисяч гривень. Якщо найближчим часом він їх не сплатить, авто продадуть, повідомили у Мін'юсті. Я не пив. Ні, я не розумію. Зараз я піду і усе з'ясую. Він може забрати її у разі сплати заборгованості за виконавчими провадженнями. Та тоді реалізація транспортного засобу припиняється. Якщо не сплатить, транспортний засіб буде реалізовано. Ледь не поплатився автомобілем і водій рейндж-ровера. Його власник ганяв містом на швидкості 180 кілометрів за годину. Автівку не вилучили, бо водій одразу сплатив всі накопичені штрафи. Вилучати автомобілі у злісних порушників правил дорожнього руху будуть по всій країні, наголошують у Мін'юсті. Унікальне українське містечко Бережани на Тернопільщині руйнують машини через самісінький історичний центр, пролягає траса державного значення. Лише вантажівок за місяць тут проїздить кілька тисяч. Від вібрації сипляться будинки. Об'їзну, яка б врятувала історичний центр міста, почали будувати 2008-го та досі не закінчили. І це проблема не тільки бережан. Понад 70% великих міст України взагалі не мають кільцевих доріг. Репортаж Ірини Тимчишин. Є ідеальна ренесансна містопланувальна система, де на одній осі є храм, ратуша і замок Синявський, який є ровесником, по суті, самого міста. Центр Бережан – кам'яниці 19 століття з широчезними в'їзними брамами. Це ратуша з годинником, якому понад 200 років. Посеред площі – церква Святої Трійці в стилі рококо. Її реконструювали громадським коштом. Тут кожна вулиця унікальна, бо місто – сплетіння культур та імперій. Будиночок верх по вулиці – це є ровесник, по суті, Наполеонівської Франції. Бережани зберегли історію та європейський шарм. Та щороку місто руйнує не час, а машини. У нас до ремонту капітального, скажімо, навіть при тій репутації, що бережани мали дуже погані дороги, було близько 5 тисяч автівок в місяць. І це тільки вантажівки. Кількість автобусів та легкових авто, які перетинають місто, не порахувати. Бо дорога державного значення – одна з вулиць Бережан. Місто завжди потерпало від великої кількості транзитного транспорту. Від вібрації та гулу будівлі осипаються. Вузькі вулиці не пристосовані до великих машин. На цьому заокругленні, де чоловік проходить, тут був такий захисний забор металевий. Неодноразово його вантажівки збивали, руйнували. Ще 2008-го навколо Бережан розпочали будівництво об'їзної. Проклали всього 4 кілометри. Відтоді гроші на продовження будівництва не виділяли. В службі автодоріг обіцяють закінчити об'їзну наступного року. Оголосили тендер на проєктування робіт. За
Зараз в області на стадії проєкту одразу три об'їзних шляхи. Це дорога М-33 із Варени, найдовша дорога зараз в Україні. Вона ремонтується вся. Це дуже великі транзитні потоки, які просто підуть альтернативною дорогою, яка є швидшою до Одеси, до портів і розвантажить фактично основну дорогу. Бережани – не єдине місто, яке потерпає від транзитного транспорту. Через застарілу інфраструктуру понад 70% великих міст взагалі не мають кільцевих доріг. І це проблема всієї держави. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. 26,5 тисяч людей захворіли на коронавірус минулої доби. Це трохи менше, ніж вчора. Одужало майже 12,5 тисяч, померло 696 хворих. Найбільше інфікованих виявили у Дніпропетровській області, майже 2400 осіб. Трохи менше у Львівській, Харківській та Одеській областях. В столиці інфікувалися 1800 людей. У МОЗ повідомляють, понад 11 мільйонів українців вже отримали одну дозу вакцини від COVID. У деяких областях не вистачає лікарів, тому долучають медичних працівників інших державних служб. Своїми силами ми трошки не справляємося, тому залучили ще працівників із ДНС. Кількість людей з останнім місяцем збільшилась на фоні попередніх, але до цього люди також йшли. Невакцинований на роботу не приходь. Вже з понеділка чиновників і освітян, які не мають щеплення, не пускатимуть на робоче місце. Почне діяти відповідна постанова. Насамперед, вона стосується працівників закладів освіти, чиновників, як центральних органів влади, так і місцевих. Ті, хто не матиме хоч однієї дози, будуть відсторонені без зарплати і страхового стажу. Якщо людині не можна робити щеплення, вона має принести довідку. Наразі двома дозами щеплено 73,5% українських вчителів. У МОЗ не відкидають, що найближчим часом розроблять наказ і про обов'язкову вакцинацію соцпрацівників і тих, хто задіяний у критичній інфраструктурі. Смайлики, які рідко усміхаються, так називають пацієнтів зі СМА – спинально-м'язовою атрофією. В Україні таких дітей близько 250. Ми часто в ефірі фактів просимо вас допомогти їм зібрати гроші на лікування. Один укол, який рятує життя, коштує понад 2 мільйони доларів. Держава українських пацієнтів не підтримує. В Європі інакше. В Чехії, приміром, кілька років тому державна страхова компанія затвердила фінансування ліків для таких пацієнтів. І тепер навіть цей найдорожчий укол доступний для чеських дітей. Як смайлики урятують в Європі та чи можливий такий підхід в Україні, дізнавалися кореспонденти Радіо Свобода. Поздравишся? Добрий день. Це невеличке містечко Слечане поблизу Праги. Даніель Костан забирає своїх дітей після школи. Двоє сідають до татового авто самотужки. Семирічна ж Ізабела так не може. Так у нас щодня. Ізабелу, щоправда, я забираю трохи згодом. У інших дітей потім ще будуть додаткові гуртки. Коли дівчинці був один рік, їй поставили страшний діагноз – СМА. Це рідкісне генетичне захворювання, яке блокує білок, необхідний для роботи мотонейронів. Простими словами, це атрофія м'язів, яка призводить до ранньої смерті через неможливість дихати. Про діагноз ми дізналися на Різдво 2015-го. Тоді взагалі ліків від СМА не існувало. Лікарі сказали, що її стан буде погіршуватися і, зрештою, вона може померти. Не спіши потихоньку. Це вже Київ. В одному з реабілітаційних центрів маленькі Ларі проводять спеціальну гімнастику, аби розробляти м'язи. У неї теж СМА, так само, як і у Чехії, лікарі давали дівчинці всього кілька років життя. Це як дізнатися, що твоя дитина завтра помре. Любов Кравчук вже 5,5 років щодня бореться за життя своєї доньки. Їй самі довелося шукати інформацію про хворобу та лікування, бо ж у державних лікарнях лише розводили руками. Коли ліки від СМА все ж винайшли і зареєстрували в Україні, у Любові з'явилася надія. Однак кожен день лікування доньки коштує 12,5 тисяч гривень. Допомоги жінка просила у небайдужих в соцмережах. Всі мої знайомі, всі знайомих знайомих репостили мій пост, саме перший, найперший, там, де там просто відчай був. І багато відгукнулось людей, незнайомих взагалі, з різних країн. Так само без детальної інформації про ліки та саму хворобу жила родина Даніеля в Чехії. Тоді вони познайомилися з іншими родинами, в яких діти хворіли на СМА, і заснували громадську організацію, що допомагала шукати та привозити ліки до країни. Щойно у 2018 році їх офіційно зареєстрували у Чехії. Організація Даніеля разом з лікарями почали вести перемовини із чеською державною страховою та місцевим МОЗом. У результаті переговорів ми уклали угоду про поставку такої
великої кількості ліків, яка покриває потреби всіх пацієнтів. Нині препарат Спінраза отримують 70 наших клієнтів. Також 12 дітей цього року отримають інший препарат – Золгензму. Він вважається найбільш сучасним, однак і найбільш дорогим. Прохання щодо збору грошей на цей препарат найчастіше можна побачити у дописах в соцмережах. Лише один укол здатний зупинити прогрес хвороби. Щоправда, його вартість сягає більше 2 мільйонів доларів. Проте, якщо у дитини СМА знайшли на ранній стадії, ця одна ін'єкція може подарувати їй шанс на нормальне життя. Ми пройшли на Айврізди. Наша Ізабела нині приймає ось цей сироп. Це для нас найкраща альтернатива серед ліків від СМА. Ми просто йдемо до нашого лікаря, і він виписує нам його, і потім страхова оплачує, і все. Усім же новим дітям, у яких діагностують цю хворобу, зазвичай вже виписують один укол Золгензми. Навіть якщо би зібрати таку космічну суму, Ларі цей укол вже допомогти не зможе. Є обмеження по віку та вазі. Від серпня дівчинка також приймає сироп, який вже показує результат. Однак досі це були кошти благодійників. Кошти на орфанні захворювання, в принципі, державою не виділяються. Вони виділяються за виключенням на кілька програм. Для спінальної м'язоатрофії цього не було. За словами президента організації «Діти з СМА», чеська модель з оплати ліків страховою заледве можлива, адже в Україні роками лише говорять про втілення обов'язкового медстрахування. Натомість виходом може стати ухвалення закону про закупівлю ліків за договорами керованого доступу, який Верховна Рада ухвалила у другому читанні наприкінці вересня. Один флакон зараз коштує 251 тисячу, то, можливо, нашій державі там на 50% його дешевше будуть продавати. До цього часу матері Лари, як і іншим батькам смайликів, яких в Україні нині нараховується близько 250 пацієнтів, доводиться шукати кошти на лікування самостійно. З Чехії та України. Сергій Стаценко, Сашко Шевченко та Роман Купка. Радіо «Свобода» спеціально для програми «Факти» ICTV. На фронті за минулу добу зафіксовано 9 ворожих атак. На щастя, загиблих і поранених немає. Російсько-окупаційні війська вогнем накрили підступи до 6 населених пунктів, били з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. А позиції наших захисників біля Зайцевого обстріляли із важкої артилерії. Кілька атак зафіксовано і поблизу Золотого. Тут найманці обстріляли зачинене КПВВ. Духовенство Києво-Печерської лаври знову у центрі скандалу. Напередодні люди в рясах напали на журналістів телеканалу «Магнолія ТВ», які знімали пожежу на території святині. Спочатку один зі священників підійшов до кореспондентів і заборонив знімати. Потім силою забрав телефон. Все це відбувалося на очах митрополита Павла і його оточення. Погрози викликати поліцію на духовенство не подіяли. Митрополит наказав своїм священникам телефон не віддавати, стерти все відео, а ще, цитую, надавати по голові. Мовляв, пожежа в лаврі – подія не надзвичайна, і журналістів сюди ніхто не запрошував. За фактом перешкоджання журналістській діяльності в поліції вже відкрили кримінальне провадження. Росія гальмує пропуск вантажівок з України на міжнародному пункті пропуску Гоптівка. На Харківщині в черзі стоять близько 200 фур. Ще кілька десятків оформлені і чекають дозволу на в'їзд. Співробітники російського пункту Ніхатіївка пропускають лише близько 100 машин на день. Це вдвічі менше, ніж раніше. Гальмування аргументують технологічними схемами. Що саме мається на увазі, не пояснюють, повідомили в Держприкордонслужбі. Росія заблокувала транзит вугілля з Казахстану до України, як повідомив голова комітету з питань енергетики в Раді Андрій Герус. Заблоковані всі поставки в листопаді. Російська залізниця просто не пропускає вагони через свою територію. Цього місяця із Казахстану до нас мало надійти 200 тисяч тонн вугілля. 10 мільйонів доларів за інформацію про російських хакерів готові заплатити Сполучені Штати. Про це оголосив Держдепартамент. Йдеться про розшук учасників кіберугрупування DarkSide, яке пов'язують із Росією. Ще до 5 мільйонів Вашингтон готовий заплатити за інформацію про тих, хто співпрацює із російським DarkSide в інших країнах. Нагадаю, у травні угруповання здійснило кібератаку на найбільший трубопровід у Штатах, і це спричинило стрибок цін на нафту і газ, а також дефіцит пального на південному сході Америки. Щоб не мерзнути взимку, одяг із підігрівом почала виготовляти швейна фабрика на Донеччині. Вже є перші зразки та амбітні плани. Куртки та жилети планують запустити в продаж після Нового року. Також працюють над смарт-одягом. Це такий, що фіксує пульс, тиск, температуру і навіть настрій людини. Вікторія Гребенюк докладніше.
На перший погляд, на мені звичайна стьобана куртка. Але насправді це розумний одяг. Ось тут захована кнопка, яка вмикає підігрів на грудях та спині. А в кишеню виведений USB для підключення до смартфона чи пауербанка. До новації у швейному виробництві вдалися нещодавно. За словами його засновників, родини Німаніхиних, тільки так у підприємства з невеличкого українська, що поблизу Донецька, є шанс стати конкурентоспроможним. Значні кошти йдуть на логістику, адже матеріал купують у Європі. До війни продукція розходилась переважно по Луганській і Донецькій областях, а також по Криму і Росії. Тепер же треба завойовувати новий ринок. Ми модернізували швейне производство, ми модернізували часть закройного цеха. Якщо впадати в депресію і не вчитися чомусь новому, ніякого розвитку не буде. Модернізацію та нові ідеї на цьому виробництві почали впроваджувати завдяки співпраці з міжнародними організаціями. Зараз чеклують над вдосконаленням одягу з підігрівом, який планують запустити в продаж після нового року. Почали з курток і жилетів. Греє добре, на установці буде тепло. Не відстають від всеукраїнської діджиталізації на цьому швейному виробництві. Управляти одягом можна через додаток, який розробили краматорські IT-фахівці зі східноукраїнського технокластера. Поки зроблена бета-версія. Нажали кнопочку «включіть» і я вас прошу спробувати ці елементи. О, вже відчувається. Елементи можуть нагріватися до 50 градусів. А тканині нічого не буде? Ні, це низьковольтне. Напряження, воно безпечно абсолютно. Надалі швейна фабрика разом зі східноукраїнським технокластером почнуть працювати над додаванням до одягу датчиків, що показуватимуть пульс, тиск, температуру і навіть настрій людини. Та хочуть шити такі речі не лише для повсякденного використання, а й для роботи представників ДСНС і силових структур. Виробники вірять, що продукт європейського рівня за українськими цінами можна створювати на батьківщині. Вікторія Грибенюк, Сергій Конопльов. Факти ICTV. Синтетичну мочалку для миття посуду на природну замінюють жителям Херсона. Місцевий центр сортування відходів видає людям люфу. Тут приймають на переробку десятки видів непотребу, але штучна мочалка – одна з найнебезпечніших для довкілля. На полігоні вона розкладається на мікропластик, який назавжди залишається в ґрунті та воді і потрапляє в організм людей, тварин і птахів. Кухонну мочалку можна спалювати, але це теж шкодить довкіллю. Люфа – це екологічний продукт, миє краще, слугує довше. Так званий південний огірок дозріває, висихає і екопродукт готовий до використання. У мене 3 місяці ось такі губки і поки що я міняти не думаю, тому що вони ще в чудовому стані і ними зараз дуже зручно ще користуватися. Виключно із повітря і сонячного проміння швейцарські і німецькі інженери придумали новий спосіб виробництва дешевого пального. Вчені розробили спеціальну установку, вона нагадує супутникову тарілку, на якій закріплено 2 реактори. Установка збирає з повітря газ CO2, параболічна форма фокусує сонячну енергію, яка потрібна реакторам для переробки газу на пальне. Його можна використовувати, приміром, для авіації, це допоможе зменшити викиди вуглецю. Тестовий зразок на місяць виробляє літр пального, але якщо збільшити масштаб станції, поставити такі, приміром, в Сахарі, можна отримати значно більше. Для роботи агрегату не потрібно нічого, крім сонця. Далі розповімо вам про кулінарну візитівку Мадейри, рибу-шпагу, чому вона така популярна і чим особлива. Дивіться після огляду вітчизняної преси. Українців може об'єднати спільна історія, вважає письменник Анатолій Крим. Його книги перекладені десятками мов, а п'єси йдуть на підмостках театрів багатьох держав. Точний в оцінках, що відбувається в країні та обізнаний в минулому і сьогоденні. Велике інтерв'ю митця читайте в газеті «Факти». У Дніпрі вперше в Україні масово щепили алергіків. Пацієнти пройшли необхідне обстеження, здали потрібні аналізи та зробили експрес-тест на антиген до коронавірусу. Після вакцинації упродовж 5 днів вони будуть під наглядом лікарів у стаціонарі. Докладніше читайте в газеті «КП в Україні». 27 гривень орієнтовно коштуватиме долар у листопаді. Такий валютний курс прогнозують незалежні експерти. Причин для посилення курсу гривні немає. Не зміцнять її ані макрофінансова допомога ЄС, ані транш від МВФ. Докладніше на сайті факти.com.ua. Ольга Кацімон, Факти ICTV.
Далі наш завершальний репортаж із португальського острова Мадейра. І сьогодні про його кулінарну візитівку – рибу-шпагу. Виглядає вона досить моторошно, довга і з виріченими очима, але неймовірно смачна. Її готують у клярі з бананами та під кисло-солодким соусом із маракуї. Ловлять більшість морепродуктів рибалки маленького містечка, в якому свого часу любив відпочивати Вінстон Черчилль. Саме звідти і почне розповідь Наталя Луценко. Камара де Лобуш – містечко, засноване рибалками. Звідси вони вночі вирушали в океан по вилов. Років 400 тому полювали на тюленя монарха. Згодом основною поживою стала ешпада, або ж риба-шпага, за якою можуть ходити в морі й тиждень. Вирушати з рибалками в океан заборонено. Те, що ми зафільмували – це романтику містечка, пришвартовані човни і гру риболовів у карти. Саме такий їхній вихідний. Зловлена ешпада і безліч глибоководних риб, зрештою, опиняться на центральному ринку Фунчала. Це, до речі, найпопулярніше місце не лише серед туристів, а головне – серед місцевих. І шмат м'яса тут не зустріти, виключно морепродукти. Тут відріжуть і шмат гігантського тунця, зважать кальмара чи креветок. І, звісно, продадуть ешпаду, візитівку острова. Це, до речі, різновид вугря. Живе вона глибоко в океані, метр два завдовжки. Зубата та оката – ще та красуня. Через різкий перепад тиску шкіра й очі в риби тріскаються, бо тягнуть її з глибини 800 метрів, а це дуже глибоко. Та зовнішність ешпади нікого не бентежить, особливо після того, як її почистили. Її майже нереально розводити штучно, дістати можна лише з глибини Атлантичного океану. Тому попит на рибку неймовірний. Так, можливо, ешпада не найсимпатичніша рибка на планеті, однак її приготують чи не в кожному ресторані Мадейри. І попри свою моторошність, це найніжніша риба на смак. Смажать її з бананами, подають з картоплею та рисом. Середній чек – 16 євро. Порції тут щедрі, подача ефектна. Уся риба викладена на вітрині і до вечора майже все розкуплять. Це найпопулярніша риба на Мадейрі. Вона недорога. Її постійно замовляють, тому що ранку нам привозять свіжу порцію. Ешпада дуже ніжна, кісточок майже немає. Найчастіше її просять смажити на грилі. А до ешпади вам подадуть пончо – міцний ром з цитрусовим соком, маракуєю та медом, яким рибалки зігрівалися, коли виходили в океан уночі. Кулінарний тур Мадейрою просто неможливий без морепродуктів, особливо ешпади. Її можна не лише скуштувати. Тут існують окремі тури для туристів, тож можна порибалити на глибині. Особливо це символічно в старовинному рибацькому містечку Камара де Лобуш. До речі, саме його не раз малював британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль, який любив тікати на португальський острів від політики. З Мадейри Наталя Луценко, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. У зоопарку німецького Кельна публіці нарешті показали нещодавнє поповнення. На початку вересня там народилася дитинчата рідкісного виду мавпі, який називається левовий тамарин золотий. Їхні батьки, самиці на ім'я Нала та самець Апу, живуть у кельнському зоопарку кілька років. Це їхнє перше потомство. Звіринець оголосив конкурс на найкращі імена для мавпенят. На початку 70-х років минулого сторіччя левовий тамарин золотий опинився на межі вимирання. Тоді запустили програму зі збереження виду. Розраховано до 2025 року, і вона дає результати.